Президент США Джо Байден незабаром поговорить з українським лідером Володимиром Зеленським і оголосить про новий пакет військової допомоги для нашої держави. Як інформує «Голос Америки», про це заявила на брифінгу прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона також додала, що очільники держав обговорять роботу контактної групи щодо України, яка збереться в листопаді для обговорення воєнних потреб Києва. Нагадаю, що президентська зустріч має відбутися в Німеччині, куди Джо Байден приїде з короткочасним візитом. А парламентський комітет з питань гумполітики підтримав закон, який передбачає створення Міністерства демографії і діаспори України. Про це Суспільному мовнику розповіла представниця комітету Євгенія Кравчук. Вона зазначила, що нове відомство опікуватиметься питаннями українців за кордоном та їхнім поверненням додому. А необхідність появи такого міністерства Кравчук пояснила наступним чином. У нас 6 мільйонів громадян за межами країни, і МЗС не має можливості повноцінно займатися їхніми справами. За словами нардепки, також з'явиться фонд відновлення демографічного потенціалу України. Ну, а російські війська з артилерії атакували Херсонщину. Про це заявили у військовій адміністрації регіону. Під обстріл окупантів потрапила житлова забудова у Білозерці, і внаслідок ворожого удару поранено двоє жінок 59 і 60 років, одну з яких довелося терміново вести у лікарню. В неї попередньо струс мозку та забій голови.